Турецький напрямок, наприклад, тут бригада Азов національної гвардії України. Вони повідомили про те, що тримають оборону в цьому секторі Турецька та Неліпівки із нью А також повідомляють про стабілізацію лінії фронту тут, особливо якщо говорити про нью йорк тому що Рубежі оборони Азов займає саме поблизу цього населеного пункту, фактично на підступах до Нелипівки. Отаку лінію їхнього утримання фронту можемо говорити. Так, от бійці Азову кажуть, що тут кожну годину ворог закидає сили оборони технікою та людьми, намагається прорвати лінію оборони або зайти на мутил, але за останні тижні справді тут вдалося вирівняти та стабілізувати лінію фронту, таким чином зупинивши темпи просування противника самому Торецьку противник так само між іншим зупинений вже за зараз на підступах до центральної частини цього населеного пункту е, поки що говорити про стабілізацію лінії бойового зіткнення або е, вирівнювання її наразі не доводиться, але знаю точно, що всі необхідні контрзаходи для цього вчиняються, ну тобто. Загасити такий вогонь шаленої пожежі тут напевно що останнім часом таки вдалося по Часовому яру. Як я і передбачаю, вчора говорив про оцінки Юліана Рьопке. Тут 24-та бригада вчора вже комунікувала це питання щодо непрориву оборони тут, навіть не вклинювання а накопичення ворожих підрозділів у вигляді піхоти на іншому березі каналу Сіверський Донець, Донбас, просування по трасі в бік. Костянтинівки з Іванівського напрямку Ступочок та Костянтинівки із Дружківкою. Власне, ці просування є, але це переважно піхотні штурми, про що я теж е, говорив е, у старіших оглядах. Е, апелюючи до того, що часів Яр, вочевидь, буде стояти доти, доки росіяни не зможуть сюди направити якісь додаткові резерви, звідки це може статися, ну, з котрогось із нині активних напрямків, до прикладу, Покровського або ж Курахівського. Що власне відбувається на цих напрямках? А тут у нас, ну. Об'єктивно є проблеми. На жаль, є проблеми є ускладнення, в тому числі по селидовому. Зараз от ви бачите на мапі Діпстейт, що більше половини вже ну плюс-мінус половина міста. Давайте дивитися, де саме у нас розташовується селидове. Якщо дивитися на таке територіальне розташування, от сіра зона на мапі Діпстейд вже заходить в межі міста. Насправді до пів міста вже перебуває в межах такої собі сірої зони. Окупанти дещо протиснулися. Зі сходу на захід фронтально населидове по флангах, їм поки що, дякувати Богу, не вдається просадити нашу оборону. Тобто цих два рухи, котрі намагаються виконати Росіяни, вони не вдаються. А от е, фронтальний рух він відносно просуваннями є успішний у росіян. Е, власне, чому росіяни гальмують на цьому напрямку? Е, та все через ті ж самі піхотні штурми. Про що йдеться, е, коли ти маєш великий ресурс? І можеш його комплексно застосувати, тобто використати каби е, у вигляді авіації, так коли ти маєш ствольну артилерію, котра може знищувати позиції, коли ти маєш в своєму розпорядженні бронетехніку, котра може підтримувати піхотні штурми, і коли ти маєш піхоту, котра може займати позиції і проводити безпосередні стрілецькі бої, е, і коли ти це все можеш використати в комплексі. І одночасно злагоджено, тоді ти можеш претендувати на те, що називається прорив оборони, на стрімкі прориви на оперативно-тактичному рівні. А в росіян же таких стрімких проривів наразі не спостерігається ніде немає такого, щоб вони обвишли, прорвали нашу оборону, вийшли на оперативний простір і далі змогли дуже швидко кудись стрімко просуватися. в них є продавлювання, протискування нашої оборони. Все це через що? Через ті ж ту ж саму піхоту, тому що. В більшості за рахунок піхоти, особливо коли йдеться про населені пункти, я постійно наводжу цей приклад, і він насправді що є так, би мовити, релевантним. Уявіть собі, що ви на кухні, і біжить на вас. Атакувати вашу їжу 100 тарганів, і ви з двома тапками у руках починаєте вбивати цих тарганів ось так. По на швидку руч все рівно якась якийсь десяток прорветься до тих хлібних крихт і почне їх гризти, і десь оселиться на кухні. І потім ваша задача в дуже важких муках, так би мовити, по кухні ходити, шукати в яких же банках, в яких же склянках, в яких же закутках засіли ці таргани для того, щоб їх знищити в зародку, бо інакше з'явившись там, вони відкладуть свої я, не знаю, що там. Яйця і розмножаться. От така картина. Те саме абсолютно ідентично стосується росіян. Вони великими накатами йдуть, е, е, протискають оборону, знову ж таки не проривають її, тому що піхота не здатна прорвати на оперативно-тактичну глибину. Вона здатна продавлювати, протискати, просочуватися в оборону, розслаблювати, розм'якшувати її. Е, е, і ось це роблять росіяни, які таргани, забиваються в щілини, а потім спробують їх знайти. Це дуже непроста задача, і цим займаються наші оператори дронів абсолютно на всіх тих напрямках, де бої тривають в межах населених пунктів. Азовці в Нью-Йорку в Турецьку відбуваються ці бої в Часовому Яру. Ось тут сели дому і тому подібних міських боях, де от вони відбуваються. Бовчанську та сама картина спостерігалася раніше дуже часто та інтенсивно. Отже, це те, що ми маємо зараз на Покровському напрямку. Дещо південніше. Як ви можете бачити, навіть із мапи виникає все більше пересторог щодо е, району Курахівки е, Олександрополя, Ізмайлівки та Гірника, тому що навіть попри те, що нас тут доволі такий хороший. Я вчора це детально розповідав. хороший вузол оборони, але його якраз таки росіяни намагаються флангами протиснути. Сяк так, це поки що їм не вдається, скажімо так. Тим паче, ще й на підступах до цих флангів. Ну ці ті атаки, які відбуваються, в зародку намагаються гасити наші військові. От зокрема відео атаки в бік Олександрополя. Презентували аналітики діпстейту, а відео авторства 21-го окремого батальйону спеціального призначення президентської бригади, котрий воює тут цей батальйон, саме 21 го БСП, і показують, як в зародку вони гасять бронетанкову атаку ворожих військ. Ну зустріли вогнем ще на самому марші, те, що називається, і два танки ворожі знищили. Ось це головна задача не підпустити. Російські війська із піхотою, особливо до фізичного контакту з нашими піхотинцями, котрих ну справді значно менше ніж росіян, тому що коли такий фізичний контакт стається, стається біда. Ось це теж ті задачі, якщо такі дуже просто намагатися описати, котрі виконують наші бійці на цьому напрямку. А коли техніка є у росіян, як то, наприклад, по напрямках Максимільянівки в Бікурахово та Катеринівки Єлозаветівки, де 79-ка тримається, то цю техніку знову ж таки знищувати максимально. Максимальній кількості як це можливо. Чергове відео від 46-ї аеромобільної бригади на напрямку Курахового демонструє нам як росіяни 11-ма одиницями техніки, двома автомобілями, шістьма БМП і трьома танками. Атакували наші позиції. В результаті мінус 4 одиниці ще по одному танку та БМП було підбито. Тобто шість загалом уражено одиниць ворожої броні бійцями 46-ї аеромобільної бригади. Ну, уражено та знищено. Із 11. це чудовий результат. Якщо половина техніки, от в цих шалених бронештурмах буде ліквідовуватися і далі бійцями 46-ї бригади. Знову ж таки, головна задача не допустити висування цієї техніки або наближення цієї техніки до рубежів фізичного контакту із нашою піхотою. Найкраще її ліквідовувати ще тільки на підступах, що, як бачимо, з перемінним успіхом нашим бійцям вдається. Але не завжди. Не завжди. Коли… Ну, скажімо, так, росіяни в дуже великій кількості, або під певним прикриттям поганої погоди, або недостатності наших військ, коли вони все ж таки проводять успішні ці атаки, то тоді оборона просідає. І власне на Курахівському тому ж таки напрямку ми бачимо, що оборона потроху просідає І в ті ж Максимілянівці, і на тому ж таки Катеринівсько-водянському. Скажімо так, напрямку тобто це от у цій зоні, яку отримує 79-та десантно штурмова бригада, все рівно ворог протискається знову ж таки не пробиває оборону, не обвалює фронт, а протискається через цю нашу оборону. Ну і завершу я півднем, тому що вчора я бачив публікацію видання The економіст, дуже поважно і серйозного видання, яке пише серйозно про те, що на Запоріжжі зараз окупанти готують дуже серйозний штурм з посиланням на неназваного українського високопосадовця-чиновника, я чесно кажучи. Ну, принаймні, поки що, мені складається враження, що це дещо бздура тому що не спостерігається такої якоїсь значної підготовки на наступ росіян або на можливості їхнього наступу на запорізькому напрямку. Так фігурували ще десь місяці два тому чутки про гуляй поле Що росіяни туди підуть? Гуляй поле. Це у нас нагадаю, ось тут. Ось гуляй поле що, мовляв, сюди росіяни будуть е, рухатися, але ці чутки е, зникли е, як поганий вчорашній сон. Е, буквально акурат в той момент, коли розпочалася курська операція, тому що саме з цього району е, були такі дані, що росіяни перенаправили на Курщину частково свої підрозділи. Відтак втратили певний бронетанковий кулак. Е, тож чи варто чекати наступів на Запорізьку область? Я глибоко сумніваюся у цій інформації, тим паче, що загалом по півдню е, зараз значно що менше активності і навпаки більше множиться е, таких знаєте, контраверсійних новин. знову ж таки за які стовідсотково нести відповідальність не можна, Не можу сказати, що це абсолютна правда, але е, в режимі ІПСО, можливо, вони мають право на існування, а можливо, це не просто ІПСО, а підсвічування е, тих проблем об'єктивних, яких є в Російській Федерації. Зокрема, 24 канал. Вони підсвітили е, інформацію по лівобережжю Херсонщини, посилаючись на е, свої е, джерела е, щодо. Е, того, що відбувається тут, отже, про що 24-ка повідомляє: про те, що тут серйозні, скажімо так, конфлікти почалися між ахматівцями на лівобережжі Херсонщини, котрі покидають пости, блок пости покидають свої на тимчасово окуповані території через те, що вони посварилися в окремих місцях, побилися з Дагестанцями. Уявляєте, який тут жабогадюкінг утворюється? Фактично, що от на цьому напрямку йдеться про те, що це відбулося нібито в Каланчаку. Ось ця сутичка бійка Дагестанців та Ахматівців. В принципі, думаю, що Каланчак дуже класне, непогане місце їм тут для перебування. Насправді, напевно, їм комфортно на березі заповідних зон чорного моря можна і покупатися, і відпочити і погуляти собі. Ну але ж дві гарячі крові: Дагестанська та Чеченська грають тут роль. Вони посварилися. Частина Ахматівці, буцімто покинула свої блокпости, розвернулася, поїхала в невідомому напрямку. Ну, от якась, якась така. Інформація є тому, що тут відбувається на півдні, яка реальна боєздатність російських військ? Ось це, до речі, питання актуальне, з яким потрібно розбиратися, але те, що навряд чи можна чекати про якісь е, інтенсивні атаки дії на херсонському, ну на, на херсонському, тим паче на запорізькому напрямку, ну, чесно поки що, принаймні, не вбачається таких перспектив. Якщо вони будуть, я неодмінно про них буду повідомляти в оглядах карт.